Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас середа, рубрика «Закупки за тебе». І вже наша рубрика з сестрою. Ось такі по середам. Вона випікає мені такі булочки. І я вже приходжу, вже булочки стоять. Ще зніму я, звісно, що я купила. Відео зніму і буду куштувати. У мене якраз є компот, і сік є. Ну, вибір є, і чай можна зробити. І буду смакувати ось такі булочки. Дуже такі в неї виходять гарнесенькі. Вона їх помастила, напевно, водичку солодку. Вони ще солодкі зверху. Так що ось такі приємні булочки я знаходжу у себе по середам. А так вернемося до закупки. Так, поставила булочки. Так, і сьогодні що ми купили сьогодні? Так, поїхали. Купили пиво. Пиво я купила, хочу запекти в пиві рульку, чи як воно правильно називається, ну, коротше, м'ясо. То мені пиво для цього потрібно було. І таке пиво коштує 53 гривні 30 копійок. Так, розумію. Так, півтора тут літра. Ось так. Якраз замочимо там, і все буде добре. Так, далі, що ми купили? Джем своя лінія. Ось такий абрикос-апельсин. І такий джем коштує 27 гривень 30 копійок. Купила, воно по акції, по джем. Купила ось таке філе. Чебатурочка. Ось так. Воно теж було по акції. Філе любої фірми сьогодні було по акції. 145 гривень 99 копійок за кілограм. Так, далі кетчуп щедро. Я скуштували ми майонез щедро, і мені найбільше він теж подобається тепер. Це найулюбленіший буде майонез. Так, і вирішили спробувати кетчуп сам. Кетчуп коштував без акції 25 гривень 50 копійок. Так, далі взяли ковбаску, ось я таку взяла, вона теж була в акції. Так, і така ковбаска коштує за кілограм 398 гривень 80 копійок. Сьогодні акції дуже багато в АТБ, і вони готуються, треба бути дуже уважним, бо вони готуються на 14 число, там буде взагалі дуже-дуже багато акцій в суботу цю, і тому треба дивитися уважно, це акція сьогоднішня, або це вже акція на 14 число, треба бути дуже уважним. Так. Макаронні вироби взяла бантики, мені дуже вони подобаються. Такі бантики коштують 39 гривень 90 копійок, це вони в акції, тут пів кіло. Ще взяла сухарі панірувальні, 200 грам, ось такі, так, 11 гривень 80 копійок. Далі взяла майонез, королівський смак, хочу всі майонези перепробувати. Ось такий, 300 грамів, 67%, він був в акції, 37 гривень 50 копійок. Ще взяла ось такий сир, так, де цей сир, не бачу, може я не виклала, а, ось він. Так, гауда. Ось такий молебден, да, ну так здається, 220 грамів, коштує 45 гривень 70 копійок. Ще взяла сир Цезар, ось такий сир, це тут уже брускетками, ну кусочками нарізаний він, 54 гривні 90 копійок, він був в акції. Взяла ось таку моркву, колись я її пробувала, вона була така смачна, вирішила ще взяти, і вона була в акції, 35 гривень 90 копійок. Взяла пакети для сміття, ось такі, 50 тут штук, 35 літрів. Ну, це їхнє, розумний вибір, їхня фірма. І такі пакети коштують 24 гривні 80 копійок. Взяла круасан, це теж така, знаєте, традиція круасани брати посередам. І такий круасан коштує 13 гривень 70 копійок. Він був в акції, я взяла два. Хліб український. Ось такий, так, тут 475 грамів, і він коштує 18 гривень 90 копійок. Це звичайний чорний хліб, дуже його любимо. А якщо зробити ще бутерброд, олію рослину, сіль, смакота. Так, ще ось такий батон я взяла, нарізний київський, теж його частенько беремо. Так, далі що ми взяли? Взяла я сир кисломолочний, ось такий.
такий беремо, вже довденько я беру, 9%, 350 грамів, він був в акції, 42 гривні 90 копійок. Батончик взяла ось такий Рошен, це два я взяла, дуже їх полюбляю. Так, ось такий батончик коштує 13 гривень 90 копійок. А, батон, я не сказала, здається, 12 гривень 70 копійок коштує. Потім взяла ось такі шпроти, де вони, ось такі шпроти в олії. Ось такі, ось, скільки тут грамів, 240, 57 гривень коштує. Ще купила ось такий оселедець, ось такий козацький, він був в акції, і такий оселедець коштує 57 гривень. В акція чіпси зараз в акції. Розумію, що це не дуже добре, але я беру. І іноді купляються. Ось такі чіпси коштують 36 гривень 90 копійок. А так взагалі десь 56 гривень коштує. Ну, гарна акція, що й казати. Далі взяла ось такі сирочки, 4 штучки взяла. Це розумний вибір теж, бо не було такого з печивом, як ми зазвичай беремо. Взяла ось такий, і він був в акції 8 гривень 60 копійок. Далі взяла такі жіночі штучки. Так, ось такі прокладки коштують 30 гривень 90 копійок. Я взяла два. Дві упаковки. Так, ще молоко взяла яготинське, 2,6, але тут, напевно, не літр, тут 90 мл. Ось, да, там 90. 900, верніше. Так, і таке молоко було в акції 30 гривень 70 копійок. Ще взяла банани ось такі. Ось такі банани. До мене Кузя прийшов. Трошки випускаємо його. Так, банани коштують по 49 гривень 89 копійок. Взяла апельсини, два штуки. Взяла апельсин для чаю. Коштує 68 гривень 80 копійок. Взяла корінь імбиря. Так, він коштує за кілограм 189 гривень 95 копійок. Але мені оцей такий маленький шматочок вийшов на 6 гривень 84 копійки. І взяла лимон. Буду, як ви зрозуміли, буду робити чай. І такий лимон коштує 4 гривні 78 копійок, а за кілограм 37 гривень 95 копійок. Ось така невеличка, маленька, а може і величка. Закупка в мене була, витратила я майже тисячу, чи трохи більше тисячі гривень. Начебто таке все потрібне, але гроші я і потратила. Вирішила сьогодні приготувати такий мікс вечері. Варіант вечері – це у нас буде баклажан, кабачок, картопля, чесник, рібчаста цибуля. І у мене є філе куряче. Ось я його зараз помию і наріжу малесенькими такими шматочками. Ще візьму в мене морква заморожена і буде в нас начебто такі рагу овочеве. Ну, щось типу таку в мене була морожена. Перчик морожений був, потім баклажан, кабачок, картопля, чесничок. Так, нарізала чесник і додала куряче філе. Ось так додала приправки. Так, воно трошки, знаєте, зараз начебто кастрюлька повна, але кабачок трошки всядеться, ну, це уменшиться в розмірах. Тому так залишила, не брала величеньку таку кастрюльку. І буду відправляти, напевно, у духовку. Вечеря буде в нас смакота, буде такий ось салатик. Зараз ще зроблю чай, буде рибка ось така, це би тебе брала по акції. І буде картопель в мундирі. Дуже давно його готувала, тому будемо їсти.
вечеря майже готова. Показую своє рагу, ось таке смачненьке. Нічого не додавала, не томатну пасту, нічого, тільки сіль і приправки. Оселедець, салатик, картопля доварюється, майже вже готова. І мій чайочок. На жаль, у мене немає облепихи. Було б супер з облепихою, але немає. Будемо пити, що є. І він дійсно, знаєте, такий ароматний. І апельсинкою чутно, і лимончик, і імбир. Ну, це чай такий, заряд для імунітету. Так що моя вечеря на сьогодні вже готова.